Знову черги. Прикордонники розповіли, яка нині ситуація на пункті пропуску Порубне. На українсько-румунському рубежі уже кілька днів поспіль фіксують рекордну кількість туристичних автобусів та легкових машин. Втомлені пасажири та водії годинами чекають на рух. Прикордонники кажуть, у порівнянні із травнем черги зросли утричі. А це перевищує спроможність перепуску на МАП «Порубне». Водночас на пункті Красноїльськ черг майже немає. Тож державний рубіж можна перетнути за лічені хвилини, зауважують охоронці кордону. Тож просять особливо туристичні фірми прораховувати наперед та змінювати маршрути. Про кількість транспортного потоку та черги можна дізнатися на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Нагадуємо, що на українсько-румунському кордоні цілодобово працює пункт пропуску «Красноїльськ», який знаходиться на відстані до 60 кілометрів від Чернівців і також спроможний оформлювати через державний кордон великі пасажирські автобуси. Тому в зв'язку з цим хочемо звернутися до всіх перевізників, а також туристичних операторів і громадян, які планують поїздки через державний кордон, з проханням ретельно планувати свої поїздки, а також розподіляти маршрути рівномірно протягом доби, адже наші пункти пропуска працюють цілодобово.